Добрий вечір. В ефірі інформаційний випуск новин «Місто». З вами Ігор Іпатов. За наказом президента Леоніда Даниловича Кучми по всій Україні одночасно 28 грудня о 19 годині були запалені святкові вогні на новорічних ялинках в містах і селах нашої держави. Того святкового недільного вечора перед районним будинком культури біля головної ялинки міста зібралося чимало богославчан. Привітати жителів міста прийшли голова районної ради Матьора Іван Васильович, заступник голови районної державної адміністрації Хоменко Володимир Григорович, міський голова Віктор Федорович Кривий. Від їхнього імені до присутніх з вітальним словом звернувся завідуючий відділом культури Терещенко Олександр Борисович. Шановні друзі, ви знаєте, чудовий час, чудова погода, рік нас і цей не підвів, сніг, мороз, мабуть, варто нам один з одного нас із цим привітати. Так що наші діти, думаю, в снігу зустрінуть Новий рік так, як вони повинно бути. А справа в тому, що сьогодні о 7 годині в столиці нашій місті Києві запалюється центральна державна ялинка. Вогні на ній запалює президент нашої держави Леонід Данилович Кучма. І ми сьогодні разом з ним по всій державі о 7 годині вечора запалюємо ялинки, головні ялинки наших районних центрів, наших міст. Дозвольте мені від імені голови Богуславської районної державної адміністрації Тарасенка Вячеслава Капітоновича, голови Богуславської районної ради Матьора Івана Васильовича та міського голови міста Богуслава Кривого Віктора Федоровича щиро привітати вас з початком новорічних свят, побажати вам щастя, здоров'я. Хай ви, ваші діти, ваші батьки ніколи не хворіють. Хай свята вам принесуть тільки щастя і наступний високосний рік також не обмене вас своїми щедротами. Святом вас! Ну, готуємося до запалювання ялинки. На свято ялинки завітали Дід Мороз, Снігурочка, літературні і казкові герої. Як завжди водиться, на святі були пісні, ігри, танці, конкурси, розваги, веселі призи, побажання в новому 2004 році. Також запалювання вогнів і гірлянд та святковий фейерверк. Да! Запалимо ялинку! Да! Запалимо вогні! Да! Дійсно! Будемо палити вогні на ялинці. Увага! Скажемо, ялинка горить! Від студентів Богуславського педагогічного коледжу. Здоров'я, щастя в 2004 році. Їмо п'ячої удачі. Шишки, аж карти та гулішки. Новий рік до храм.
виконуючи розпорядження голови районної державної адміністрації від 15 грудня цього року про новорічну різдвяну торгівлю на території Богуславського району, в районі був оголошений конкурс на краще оформлення торгівельних підприємств всіх форм власності. Конкурс відбувся 28 грудня цього року на території колгоспного ринку нашого міста. В конкурсі прийняли участь сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю «Щербашинське», сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю «Скіф-Агро», відкрите акціонерне товариство «Завод продтоварів», закрите акціонерне товариство «Маслозавод», дочірне підприємство «Хлібозавод», ПТУ-16. Виходячи з того, що учасників було досить небагато і всі вони підготувалися ретельно, журі відзначили всіх учасників без винятку. Адже перед Новим роком навіть конкурси повинні бути святкові, з подарунками, сюрпризами, тобто новорічні. Двадцять 27 та 28 грудня в районному будинку культури пройшли вистави для наймолодших богуславчан «Новорічні пригоди нового року». Діти з захопленням переглянули виставу, разом з казковими героями хвилювалися за долю маленького нового року у виконанні «Дороганя Антона». Співали і відгадували загадки з Буратіно та Карлсоном, Радченко Сергієм та Куценко Тетяна. Побували в холодному літаному королевстві «Сніжної королеви», яку з успіхом зіграла Мороз Оксана. Знову зустрілися з котом Базіліо та хитрою лисицею Алісою. Ролі виконували Нікішин Андрій та Гриб Світлана. І як завжди буває в хорошій новорічній казці, добро примагає зло. Так і цього разу Дід Мороз та Снігурочка разом з Новим роком привітала дітей зі святом. Були пісні, запальні веселі танці у виконанні вихованців Ігоря Савіцького. Були яскраві новорічні вогні і красуня Ялинка. Виставу «Новорічні пригоди нового року» написав і поставив режисер районного будинку культури Нікішин Андрій. Рівняйсь, струнка!
Снігу втягни живі, та не в руки, а в себе. На перший твій розрахуй. Перший? Другий? А чому це я другий? Ні, я перший. Другий? Чому ж я другий? Ні, я перший. Землі! Слухайте, бойове завдання. Потрібно заманити Новий рік до нас, до мене, в гості. А я вже знаю, що робити мені далі. Я заморожу його серце, і йому стане все. Що не всі дітки могли переглянути цю веселу виставу, тому що в школах та дитячих виховних закладах проходили одночасно новорічні ранки. Але протягом зимових канікул ви можете переглянути ці пригоди на нашому каналі. Новорічні святкові концерти пройшли по всьому районі, на кожному підприємстві, в будинках культури, в сільських клубах. Наша знімальна група побувала на новорічному святі в будинку культури села Іванівка. На свято до іванівчан приїхали учасники театру студії «Ніка» і привезли для найменших жителів села предноворічну казку. А в другій половині свята для присутніх співав гурт «Янівські козаки», які, до речі, в цьому році зайняли друге місце на обласному фестивалі конкурсі «Козацькі пісні». Також на святі були конкурси і розваги. А ти пам'ятаєш, де ми зустрінемось? Пам'ятаю. Мене там будуть чекати друзі. Це чудесно, коли є багато друзів. Від цього свята стане ще веселішим. До зустрічі, Новий рік! Добре, я пішов. До зустрічі!
дівчата. Ой, дзвіночки, день зелень! Любі друзі, добрий день! Шановні друзі, завершився 2003 рік, який приніс нас багато і радощі, і якихось бід. Але згадувати про біди не будемо, будемо згадувати про краще. У нас сьогодні в будинку культури велика програма. Ми підготували святковий концерт, ігри, забави, будуть танці. Спасибі, Богуслав привіз нам театр-студію із новорічною виставою. Це ще розширило нашу програму. Після вистави ми зробимо свій концерт. На протязі року ми теж працювали дуже плідно, немало. Стараємося зробити, щоб на кожне свято, кожний праздник в будинку культури був якийсь захід. Чи концерт, чи вистава, чи... як сказати? Культурно-масове свято чи захід, як це назвати. Так, не минаємо жодного свята, щоб не показати нашим жителям села і району якусь програму, якісь твори, те, що ми працюємо в будинку культури. У нас є немало колективів, це найперше. Ми в цьому році зробили непоганий козацький колектив «Янівські козаки», з якими взяли друге місце в області на конкурсі козацької пісні. От. У нас дівчата співають, жіночки, жіночий вокальний ансамбль. Є у нас драматичний колектив, і молоді діти там, і дорослі. На 8 березня ми зробили виставу «Фараони». Дуже була цікава, гарно вдалася. Зал був повний, аншлаг, можна сказати. Користуючись нагодою, хочу привітати жителів всього району, жителів свого села від імені будинку культури, від імені учасників нашої самодіяльності. І з новим наступаючим 2004 роком. Хочеться побажати здоров'я, найперше здоров'я, терпіння, всіх злагод, щоб був мир і спокій, і щоб наша фортуна до нас більше усміхалася. Учасник художньої самодіяльності і дуже полюбляю концерти, а саме участь у них.
І мені, як, мабуть, і всім теперішнім гостям дійства, дуже приємно потрапити було у таку зимову казку, у новорічне рандеву. Адже у цьому світі так мало залишилось казок, а в них, особливо дітям, дуже хочеться вірити. І тому велика вдячність Богуславській театру-студії «Ніці», яка привезла до нас цю чарівну казку. Також, користуючись нагодою, я хочу побажати усім людям всього найкращого, щоб вони собі хотіли самі побажати в новому році. І, мабуть, головне, чого не треба втрачати, це надію. Якщо вона помре, тоді життя втрачає сенс. Будьте щасливими, будьте з казкою. Всього найкращого. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Білий батьку, гостей гостей. І співакою гостою розделись гостей. Буде батом, піте батом, а скрипка не пуга. Пуго місяця на гріця, і пуга до круга. Пироги не лазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Біловиця, біловиця, шкіморо ще гонить. Руки в боки вихилятом, аж регочуть вони. Хто там, шипу стука, може і далекі. Може вежди біля вікон, молоді смеки. Пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Дорогі мої земляки, шановні богославчани, ось і залишився в минулому ще один рік нового тисячоліття. Який слід залишив він по собі? Багато сподівань, пов'язаних з цим роком, здійснилися, але не всі, на які ми розраховували. Єдине хочу сказати, рік, що завершується, був для всіх нелегкий, а особливо для сільгоспвиробників. Чим знаменний для Богуславщини 2003 рік? Безумовно, відзначенням 80-річного ювілею з дня заснування Богуславського району, в святкуванні якого взяли участь як жителі Богуславщини, так і гості з інших регіонів області. Але, як ведеться, після святкування настають трудові будні. Коротко кажучи, зупинитися на економічній та суспільно-політичній ситуації, що склалася в районі на протязі цього року. Якщо суспільно-політична ситуація залишилася стабільною, то в економічній були і злети, і падіння. Стабільно працювали працівники промислової галузі району. По підсумках поточного року маємо збільшення обсягу виробництва до попереднього року на 10%, що у грошовому розмірі склало більше 2 мільйонів гривень. Це позначилося на збільшенні доходів до бюджетів всіх рівнів. Насамперед, це стосується ВАТ «Богуславський завод протоварів», голова правління Гостішева Людмила Антонівна, ВАТ «Богуславський кар'єр», голова правління Величко Петро Іванович, ВАТ «Богуславський консервний завод», голова правління Максименко Петро Васильович, «Богуславський держгосп», директор Висотенко Микола Віталійович. Зокрема, хочу зазначити, що продукція заводу протоварів має досить високу якість, а оцінка цьому за 4 види продукції на найпрестижніших дегустаційних конкурсах «Краща торгова марка України» завод протоварів отримав золоті медалі, дві останні в жовтні цього року.
На 12% зросла заробітна плата працівників, задіяних в народно-господарському комплексі району. В порівнянні з початком року вдалося на четверть скоротити заборгованість по заробітній платі. Позитивним є і те, що в народне господарство району протягом року було залучено 7 мільйонів гривень внутрішніх інвестицій, що дало змогу оновити основні виробничі фонди підприємств, відкрити нові робочі місця. На виконання заходів програми енергозабезпечення в 2003 році побудовані міні-котельні в школі та лікарні село Медвин, в школах сіл Розкопанці та Дибинці, в школі-сад села Мисалівка. Введено в експлуатацію майже 3 кілометри газових мереж в селах Медвин, Дмитренки і Сайки. Завершуються роботи по переведенню на газове опалення районного будинку культури. Хочу знову повернутися до того, яким несприятливим був цей рік для працівників сільського господарства. В порівнянні з минулим роком маємо дещо гірші показники в галузі рослинництва через складні погодні умови. І все-таки завдяки самовідданій праці хліборобів зібрали урожай майже на рівні минулорічного. Сподіваємося, що наступний рік буде більш сприятливим. Основа цьому вже закладена сьогодні, а саме вчасно проведено комплекс осінньо-польових робіт. Богуславщина завжди була і залишається багатою на прекрасних, працелюбних і талановитих людей. Приємно відмітити, що тільки в цьому році державними нагородами були відзначені чині Бойко Олександр Артемович, Костирко Микола Васильович, Гасюк Ольга Петрівна, Коломієць Олександр Якович. Присвоєно почесне звання заслуженого працівника сільського господарства України Батраку Віктору Івановичу. Шановні богуславчани, на порозі новоріччя від імені районної державної адміністрації, районної ради складаю вам сердечну вдячність за старання і сумлінну працю в ім'я спільного блага суспільства. Щиро вітаю вас, дорогі земляки, з новим 2004 роком та світлим святом Різдва Христового. Зичу всім вам міцного здоров'я, достатку і злагоди в сім'ях, оптимізму, сподівань на щасливу долю та гідне життя на землі Богуславщини і усій нашій Україні. Нехай Господь дарує вам щедрість, серцю, мир душі, родинне тепло, земне щастя. З Новим роком, з новим щастям! Майже тисячу літ древнє місто стоїть над дзвінкою красу нею Росю. І сивіє печаль під вітрами століть, та співають ліси сто голосом. Богуславська земля, хліборобський мій край, родиш ти пшениці і героїв. Молоді у труді для людей розквітай, щоб і внуки гордились тобою. Щедрих селах твоїх пахнуть медом сади, і лани золоті неозорі. Де б не був на землі, серце кличе сюди, найясніші тут роси і зорі. Богуславська земля, хліборобський мій край, родиш ти пшениці і героїв. Молоді у труді для людей розквітай, щоб і внуки гордились тобою. Хай надія цвіте на твоїх рушниках, моя рідна мала батьківщина. Світла доля твоя у надійних руках, по молитва
моя Україна. Богуславська земля, ліворобський мій край, родиш ти пшениці і героїв. Молоді у труді для людей розквітай, щоб внуки гордились тобою. Пролітають віки, мов стрімкі журавлі, та синів твоїх множиться слава. Найдорожчий мені цей куточок землі, що людину і Господа славить. Богуславська земля, хліборобський мій край, родиш ти пшениці і героїв. Молоді у труді для людей розквітай, щоб і внуки гордились тобою. Молоді у труді для людей розквітай, щоб і внуки гордились.